Вийшло там до цього рішення, там якраз я вже просто за браком часу не звертався і не наголошував на цьому. В головних заходах, які плануються від того розбудування та архітектури в 2017 році, якраз планується розробити два квартали багатоповерхової забудови в місті Дрогобича, а саме розроблення детального плану території багатоповерхової забудови на вулиці Сахарській та Коневальській. Тобто ми плануємо зробити два квартали першого детального планування якраз по мікрорайону Коневальця, щоб не було таких проблем з цими питаннями. А порушення генерального плану, ну, я вам скажу так, що коли замовляється проєктна документація, я не видав містобудівні умови, якщо воно йде в зрозі з генеральним планом, то просто неможливо. Самовільна забудова, це вже інше, це вже держбудінспекція, це вже санкції, ну, тобто інші механізми контролю. Але щоб видана була документація, яка не відповідає генеральному плану, практично, вона не пройде ніякі дії, навіть якщо ми пропускаємо експертизу. Тобто, значить, сам гентон буде досконалий? І чому з'явилося? Тому я зараз і ставлю питання, що є багато ділянок, що ми мусимо скоригувати. Чому? Тому що в Дрогобичі, ну, скажімо так, є заплановані ділянки, де там проєктні інститути, ну колись так було, АТП і так далі, і так далі. Там є свої обмеження на ті ділянки, а їх зараз можна більш використати, ну по-іншому, скажімо так, або для комерційного призначення, або для індивідуального житлового будівництва. Тому і робиться коригування генерального плану, тому що час зносить свої корективи, і, скажімо, одні підприємства закриваються, інші відкриваються. Тобто динамічно. Добре, я зрозумію. Значить, про підняття. Можна задати питання? Якраз буде по цьому питанню, що ви я просто хочу вас спитатися, бо я якраз входжу в громадський комітет громадських ініціатив іменно Коновальця і Володимира Великого. І за оці генеральні плани, ну люди давно вже нарікали, що дійсно час іде вперед, люди раніше стільки машин не мали, зараз мають люди машин, немає де класти. І там дуже вузькі заїзди до будинків, але я не за це ще тільки хочу вас, тому що є серйозні претензії у жителів мікрорайону, наприклад, нашого. Але ще одне питання, не определені межі прибудинкові, абсолютно. Це от будинок Різдани в 88-му році, а прибудинкова територія не определена. От яким чином ви будете це все вирішувати зараз? В будь-якому випадку... От ми стали ОСББ і в нас постало це питання нагально. При проєктуванні кварталів, тим більше багатоповерхової житлової забудови, такого поняття, як прибудинкова територія, тобто збірної прибудинкової території за конкретним будинком, немає і не може бути. Чому? Тому що якщо ми розробляємо квартал на певну кількість тисяч чи сотень жителів, укрупнені показники беруться, так, допустимо, на декілька п'ятиповерхових будинків, там може бути два майданчика, це все розраховується. Скільки то стоянок місць, скільки то парковочних. Тобто, ні детальний план території, ні генеральний план він вам не визначить конкретну зону, яка би була закріплена за якимось будинком. І це правильно, тому що ну, не можна, так як в нас зараз почалося, вже зробили ОСББ і огороджують п'ятиповерховий будинок сіткою, відмежовуючи від інших. Це неправильно і взагалі суперечить нормам проєктування. Тому конкретно прибудинкова територія, вона може відноситися до одного, до другого, до третього будинку, і ми ніколи не будемо ставити завдання, щоб огородити ті ділянки якось окремо. Ні, про огорожу мови не йде, а про обслуговування, як поділити обслуговування, воно має бути конкретне, воно має бути... Це не завдання. Ну, я розумію, але тоді міська влада, виконком має все одно ці речі обговорити. Ставлю дані проєкт рішення на голосування. За яким зараз саме? Тому вже голосували. Ми проголосували. Так, проголосували. Проголосували все. Наступне проєкт рішення. Давайте всі три.
Добре. Є. Ну, в мене я вже вірю, про те, як змінити всіх садок. Я правда не розумію, чому. Що це змінює? Навіщо це? Вони можуть там записатися. Із-за прописів. Ну, там є свої пільги, але вони отримують житло повноцінно. Земля була рішена під сидівництво, потім товариство. Це стає житловим будинком. Ні, ну, я просто знаю, там дача, просто я знаю. Там завжди зразу будувалися гарні будиночки, всі, це воно йшло. Це ще було 80-х років. Зараз там в нас люди живуть, тому що це набагато дешевше жити там, чим в місті. Це я теж знаю. І, але чи навіщо їм? Ну, люди просто це мати право власності на житловий будинок. І нас держава постановами своїми законодавчими актами дала дозвіл на то. Ну, тут робилося не для другого початку. Для мова про Київ. Та, про серйозні речі. Ну, добре, тоді є якісь зауваження, зосередження по даному питанню? Є? Є. Тоді ставлю на голосування даний проєкт рішення про надання дозволу громадянам на приведення житлових приміщень на житлові і приведення садових будинків, житлові будинки по своєму поштовій адресі. У мене ж хіба запитання, да? А ті приміщення, які переводяться в нежитлове, вони на даному етапі, по суті, там уже щось є чи немає? Конкретно там магазин КНН вже існує, не знаю. Вже існує. Ну, це завалена котів. А де вони були раніше? Ну, тобто вони незаконно працювали певний період часу, так? Так. Так? Зараз ми їх узаконюємо. Узаконюємо. Узаконюємо, добре, тобто так. Ну, суть не міняється. Правильно? А де санкції відносно цих осіб? Тобто, в мене люди звернулися про перевід житлового. Ну, розумієте, завтра, грубо кажучи, але я думаю, що податок не сплачували в податкову, інакше. Це ми думаємо. Це ми гадаємо. Кофейні гроші. А як реально було, там ніхто не знає. Я б казав взагалі получати всі ті, хто переводять з житлового на житлове, щоб всі, перевірити. Всі не можна. Чому не можна? Ну, тому що якщо є житлове приміщення, то чого? А що задовольняє? То в даному рішенні немає. Розумієте? Провести перевірку, щоб ці особи понесли штрафи. І після того а після цього хай звертається і будемо узаконювати. Чи узаконювати? Тому що, ну, я ще раз кажу, у нас на сьогоднішній день в Дрогобичі відбувається ця ситуація наступним чином. Люди по Бартаку переобладнують житлові приміщення, а не житлові. А потім приходять, як ні в чому не бувало. А ми, голосуючи за те, навіть не розуміємо, що там півтора року давно проводиться торгівля, зачастую більшість без документів, без нічого. Ми просто таким чином сподвигаємо інших на такі самі кроки. Для чого йти відразу просити дозвіл, якщо можна зробити, а потім прийти поставити перед фактом? Я можу сказати, що масово цього нема, дуже і буквально на пальцях, тому що... Та це вже неприпустимо, якщо на пальцях. Ні, якщо є, то я кажу... Це вже неприпустимо. То є дуже рідкі випадки, але в даному випадку людина звернулася з заявою, ми мусимо її розглянути на виконкомі, давайте даємо відмову, нема проблем. Добре, це, але тут є ще і нежитлові у житлові. От так само будемо це. Чи тільки строго? В тому числі. Ну, я не кажу ще раз. Я з цього приводу попросив до відповідних служб. Це є тільки, що стосується пункту 1.1. 1.1, так. 1.2, 1.1, 1.2. Ну, 1.1, ну, першу. Вилучити, хто за те, щоб вилучити пункт, перший пункт з даного проєкту рішення для вияснення і уточнення до опрацювання. Хто за, прошу проголосувати? Одноголосно. Добре. Тоді далі ми можемо голосувати? Тоді за виключенням пункту 1 голосую в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Все, дякую. Наступний. Розмінення дозволу громадянам і посольству.
пан Борис, пані Борико. А можна мені запитання? Що до Борико? Має всі ці новоявлений, новорічний спирос. Борико, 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 Борико. Борико, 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 Борико. Чи це є такий елемент несплати податків до місцевого бюджету? Тут навіть не того. А що? От по закону ніби зробимо суправу. Коли сесія розділила одну земельну ділянку, наскільки її тут є, 8 чи 12. 12. Тобто в людини є акт на кожен вкладник тої ділянки. Вона звертається, я хочу на тому вкладнику будувати будинок. Квартал, територія під індивідуальну, ну не заколупається нічого. А практично то схема, яка, скажу так, вони б, як на мене, мали сплатити вайову участь. Абсолютно. Але наші юристи, по-моєму, так нічого не можуть. Я не готовий особисто. Ну, то ми хитрунів легалізуємо, просто хитрунів. Вони тоді хитрують в суді. В суді. Та схема, вона, до речі, є тільки по Шептицького. Така сама ситуація і в іншій вулиці. Ні, не по Шептицькому. Котечик, коли ще Маяковського зараз. А, Маяковського, так. Забув, воно називається по вулиці. Косика. О, там ж така сама ситуація. Така сама. Аналогічно. Якщо я не помиляюся, це той самий забудов. Той самий. Ставимо на голосування. Ставимо на голосування. Хто за дане проєкт рішення? Хто проти? Тоже хитруне оказывается. Добре. І останній проект рішення про дня. Ви бачите, так? Хто за, хто проти? За жодної людини. Це головне. Далі, будь ласка. Про дня дозволу на встановлення рідньої сцени на вулиці Грушевського, 16. Там є схема. Може я про цьому дозволю? Це тимчасова схема. Так, будь ласка. Ви так боїтеся зараз? Перспектива на моїй перші. Чи зараз? Я можу тоді розповісти. Бо я так довго сцена і дивився на нього. Я не знаю, чи мабуть. Ніщо всього не приймало. Шановні члени виконкому, ви всі бачите, знаєте, в якому останні перебуває територія поблизу Шпихера. Вона стала фактично місцем притону для різних таких соціальних елементів. Там, зокрема, ми кілька разів до нового року проводили роботи, то там повні кінські шприців виносили, звідти пляшок і так далі, купи сміття. Тому важливим є якось територію взяти її нове життя, ревіталізувати, так є такий термін, щоб ця територія використовувалася громадою міста Дрогобича. Відповідно, там, де будуть люди, там вже тих асоціальних елементів не буде. Тому, щоб це зробити, наскільки громадських організацій, тут є Оксана Бояк, представниця організації, інститут суспільних ініціатив, також інші організації, це є і організація Український молодіжний прорив, це є організація Вело Дрогобич, театр Альтер, Арахет, ну і ще можливо, які я назвав. Ну і спільно із деякими молодими архітекторами нашими дрогобицькими розробили такий проєкт ревіталізації цієї території, і був якраз грант, це називається грант Urban Action, це від British Council, Гьоте Інститут та Connection Studios на 15 тисяч євро. І ми подали цей проєкт ревіталізації цієї території на цей грант. Це включає встановлення там літньої сцени такої вуличного кінотеатру, який би міг діяти протягом літнього періоду часу. Він не тільки би для фільмів ця сцена використовувалася, тож це сцена трансформу. Вона могла би використовуватися і для проведення концертів, вона складається, ну і також для проведення різних зустрічей, тренінгів і так далі. Тобто це б стало таким місцем для
зустрічей представників громади і для якоїсь реалізації їхнього потенціалу. Крім того, звичайно, що потрібно забезпечити якийсь благоустрій цієї території, тому що не можна поставити сам кінотеатр цей літній, нічого не зробивши. І там на схемі ви бачите там встановлення ліжок, лавочок, мають бути світильники, звичайно, урни для сміття. Це все зображено. Ну і крім того, велопарковка. То все за тих 15 тисяч? 15 тисяч євро, плюс ми знайшли співфінансування громадських підприємців на суму 28 тисяч євро. Плюс ще це сказали, що воно також буде приймати участь в даному проєкті. Який визначений термін реалізації такого проєкту? Ну, взагалі ми плануємо, що цей проєкт буде реалізовуватися протягом літнього часу. Це з травня по вересень місяць. До дня міста хоче відбувати? Так. Ну, тоді місто має діяти. Він вже з травня має діяти. Ну, а збудувати це все і саму конструкцію зробити, це планували до початку травня. Так. У мене тільки одне застереження. Пане Олеже, я би дуже хотів, щоб всі такі проекти ви узгоджували з радником, не з радником, а з заступником голови міста по гуманітарним питанням. Добре, у нас дуже багато шикарних проєктів і по цьому, і по парку Івана Франка. У нас дуже надзвичайно шикарний проєкт і по Шпихлєву, і по Богдану Хмельницькому, і по парку Новонароджених, і парку Івана Франка. Я би хотів, щоб всі ті проєкти, які громадські ініціатури, все-таки проходили через журнала першого заступника. Ви побували в тому місці, знаєте, що тут таке є. Тому я би хотів, щоб було максимальна співпраця. Я думаю, якщо є якісь зауваження, застереження по даному проєкту. Я єдине маю ще питання, чи зовсім, ну не зовсім не назва самого рішення подобається, надання дозволу на встановлення літньої сцени. Якщо читати дослівно, то в принципі той скемплан ззаді він не має ніякого відношення до самого рішення Олежа. Я би напевно переіменував саме рішення. Бо сцену, ну, зараз беремо Майданюка, даємо йому кран, і він ставить сцену. От і буде названо, що ми виконали рішення виконкому. Напевно, все ж таки назву треба задати те, що іншого, оскільки проєкт дійсно є правильний і необхідний. Тому і рішення треба. Знаєш, так коли кажуть, як корабль не залежить, так він і попливе. Відповідно, тут, напевно, понад назвою треба попрацювати. Облаштування, можливо, як сам проєкт називається культурний простір Шпихлів. О, так і називається. Дозволу на реалізацію проєкту. Культурний простір Шпихлів. І пояснювальна записка має бути описова частина, що воно має саме. Супер. Тоді я ставлю ту зміну в назві рішення. Якщо не заперечують голова громадського. Ви представник чи голова громадського? Я голова громадського. Якщо вони заперечують, звичайно, то ми зараз тут самі не міняємо. Не заперечують. Добре. Пані Леся. Тільки спитатись, тільки спитатись. Будь ласка. Розумієте, я завжди так само була ініціатором, щоб там сканси зробити, щоб там такий простір був. Я дуже згідна, що в якомусь новому варіанті він здійснюється. Але я хотіла тоді дуже багато місцевих невеликих підприємців хотіли взяти участь у культуренні того середовища. Чи ви зв'язуєтеся? Пані Леся, маючи практику ініціативності наших підприємців, вони на язик всі гаразді. Коли приходиться до діла, тих підприємців знаходиться доволі небагато. Але я думаю, що громадська організація... І, власне, Олег тільки що озвучив ту колосальну цифру в розмірі 28 тисяч гривень. Ви самі розумієте, що це є. Скільки товару можна зробити на ті гроші? І рівні отакі, і горлазери. Єдине, і ще я би хотів, дякую, пані Олеся, єдине, я би ще хотів уточнити. Там хочуть церква долучатися і хочуть в тому просторі ставити ті міні-церкви старовинні з Дроговицького. Дрогобицького району, там вони кажуть 2 на 2, там такі, як воно називалося. Таке розробляв ще Володя Пограничний ще в 2006-2007 рік.
кого рука підніметься, потім забрати це. Ні, це маленькі церкви, які спалені, які знищені були, а їх від родин. Макети? Макети, так. Їх виставку зробити макети? Так, ну не виставку, а такі шаму, що таке схоже, що чернівські гайки. Я вас дуже просив до цього дуже так поможемо ставитись, тому що якщо ми це назвемо виставка макетів на строго. Це одне питання. Якщо ми це там поставимо в міні-церкву... Ні, то я би не називаю слово. Це на міні-церкву. Давайте ми приймемо рішення. Так, давайте будемо обговорювати. Чи це обговорюємо? Я ставлю на тобі зустрінуся. Так, обговорюємо. Значить, ставлю на голосування зміну назви. Ту, яку запропонував пан Васильович вам. Ну, скажіть. Ой, ну я пропоную, звичайно, за погодженням виключно голови громадської організації, я пропоную назвати, надати дозвіл ГО Інституту суспільних ініціатив на реалізацію проєкту Renovation of Public Spaces, так? Шпиклів-Петрович. Ні, культурний простір Шпиклів. Відповідно до проєкту, який профінансований ким? Давайте ми проголосуємо за рішення зі зміною назви. О, за рішення зі зміною назви. Ставлю на голосування рішення і зміною назви. Я його не читаю, але про рішення знаю. І назву. Назву про культурний простір Шпиклів, про надання дозволу розроблення документації про культурний простір Шпиклів. Хто за? Всі одноголосно. Все, дуже всім дякую. І ще одне, члени випадково.